А, це ж я перевозив, так? Ну ніяк, ні з пальцями, ні з пальцями, не знаю, як з пальцями не хоче? Во-во-во-во-во. Нічого не бачиш, що ти можеш? Є. Бач. Твою мать, як це було больно. Ну для чого так не пасити? Знаєш, ти так б'єшся? Я для тебе по-хорошому, хочу, щоб ти напрямував. Ти взяла і вдарила в мою руку. Спокій, молодці, Боже, все молодці. Господи, це якийсь приторможений теля, блядь, на цю башку.
Нет, одна.